Загроза для угорників минула. На дамбу завезли каміння. Надзвичайно велика кількість опадів за короткий час поставила під загрозу мешканців села. І хоча торік дамбу тут укріплювали, цьогоріч вона не могла справитися із потоком води, яка раптово прибула у Бистрицю на Двірнянську. Паводки, як от трапилися буквально останні дні, це вже є стихія, це дуже велика вода, рівень води піднявся, і ми знову ж таки мали велику десь передосторогу того, щоб вода не перейшла той рубіж, той бар'єр, який є захисним, і звернулися до міської влади про те, що треба прийняти тут якісь термінові міри про те, щоб захистити ту дамбу, яка ще збереглася на сьогоднішній день. І я хочу щиро подякувати міській владі в особі міського голови Руслана Романовича, який дуже швидко відгукнувся, він буквально сам приїхав сюди, передивився, переглянув оце все, яка тут є проблема, і буквально на другий день сюди почали завозити великогабаритний камінь. На угорницьку дамбу завезли 500 тонн каміння. Повністю укріпити її планують за 2 дні, а капітальний ремонт провести до кінця року. Це протиаварійні роботи. Хочу подякувати всім. Це і Роману Михайловичу Нуфрію, депутату міської ради від села Угорники. Хочу подякувати Миколі Федоровичу Круцю, який надав камінь і надає. Хочу подякувати компанії «Ярковиця», яка надала відповідну техніку, компанії «Благо» і компанії «Вертикаль». Це ті компанії, які пішли на зустріч в такий непростий час, надали техніку для того, щоб зробити такі протиаварійні роботи. Зараз здійснюються роботи на дамбі в селі Угорники, протиаварійні. Плануємо, у нас є проєкт експертиза капітальної відремонтувати цього року, є проблемне місце в Микитинцях і вулиця Горохолицька. На місці за укріплювальними роботами стежать фахівці Дністровського басейного управління водних ресурсів. При нашій консультації, не під нашим наглядом, роботи виконуються на даний час правильно, завезено великогабаритний камінь. І саме небезпечна ділянка дамби закріплена по існуючому кріпленню, закріплена великогабаритним каменем, і на даний час загрози село Угорники як такої прориву дамби не існує. По завершенні робіт в Угорниках візьмуться за укріплення дамби у Микитинцях. Наше завдання буквально за декілька днів, вчора, сьогодні і завтра, здійснити ці завіз цього каміння, це порядка 500 тонн, для того, щоб ми ту ділянку, яка на сьогоднішній день загрожувала прориву, щоб вона була повністю закрита. І таким чином ми будемо, навіть якщо, не дай Господи, станеться підйом ріки, Бистриці на Двірнянську, у нас проблем вже там не буде. Але ми розуміємо, що це превентивні заходи. Основні заходи – це тоді, коли ми відновимо повністю цю ділянку дамби, яка буде також виконувати свої функції, захищати село і частину міста від повені.